Правоохоронці затримали 48-річного кримінального авторитета на прізвисько Вася Ушатий, який перебував на Закарпатті. Про це повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції. Відомо, що затриманий є одним із найбільш впливових злодіїв у законі, які діяли на території України. Фігурант також уходив до санкційного списку РНБО. Він має великий кримінальний досвід і є лідером організованого злочинного угрупування, яке спеціалізується на розбійних нападах, вимаганнях, пограбуваннях, рекеті, квартирних крадіжках. У суботу, 18 червня, на території Закарпатської області авторитета затримали. Проте про інцидент у поліції повідомили лише сьогодні. Вік дозволяє йому захищати країну, тому його організаторські здібності могли б стати в нагоді на фронті, кажуть у поліції. Нагадаємо, РНБО України 14 травня 2021 року запровадила санкції проти 557 злодіїв у законі та 11 іноземців, які є кримінальними авторитетами. Президент України Володимир Зеленський своїм наказом увів це рішення в дію. Серед кількох сотень представників криміналітету 15 громадян України потрапили під найжорстокіші безстрокові санкції. Серед них і 48-річний Василь Русан, більше відомий як Вася Ушатий.